14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Рятувальник постраждав під час чергової пожежі. В пам'яті архітектури цього разу палало напівпідвальне приміщення в дохідному будинку Переца на Пушкінській 5. Від полум'я частково обвалилися сходи між першим та другим поверхом. Внаслідок цього постраждав пожежник. Його доставили у шпиталь. Більше постраждалих немає. Через обвал сходів не всі мешканці змогли покинути будівлю самостійно. Довелося чекати порятунку на балконах. 9 людей рятувальники вивели по запасних сходах. Додам, пожежа почалась у понеділок близько 8 вечора, та вже за годину її ліквідували. Очевидці стверджують, що це був підпал. Украли ліса, железні ліса з парадної. І кладовка, в якій осталось там остатки їхніх там матеріалів, стройматеріалів, я не знаю, інструменти робочі, була закрита. Парень спросив, знає, ну, видели ли ми ліса сьогодні утром, ці железні. Ну, сказали сусіди, що как бы утром було, а зараз їх нет. Подумали на строителя, который вот делал этот же ремонт нашей парадной. В общем, в кладовку, а оказывается, он закрылся в кладовке, пытался себя облил какой-то смесью, я не знаю, поджигал что-то себя. Короче, начали гореть тряпки. Сначала пошел дым. Вызвали полицию. Вроде соседи все хорошо. Пришли его в наручники, все увезли. Вроде все прекратилось. Через минут, наверное, не знаю, 30, я слышу в квартире, мы на третьем этаже живем, бух, какой-то хлопок. Я, естественно, в парадную, мало ли что там делать. Открываю дверь, и в дверь просто врывается клубок черной дыма. Все. Нагадаю, саме цей під'їзд нещодавно відремонтували. На роботи витратили майже 2 мільйони гривень з міського бюджету. Перший випадок коронавірусу офіційно зареєстрували в Україні, а саме у Чернівцях. Хворого доправили до госпітальної бази у Чернівецькій області. Із симптомів у чоловіка – сухий кашель та лихоманка. Відомо, що пацієнт нещодавно повернувся із закордонної подорожі зі своєю дружиною. Випадок зареєстрований в Україні. Ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. Найближчі контактні – це дружина, оскільки вони разом подорожували, разом повертались і разом перебувають в самоізоляції. Дружина сьогодні перебуває в самоізоляції в своїй квартирі і без будь-яких симптомів гострої респіраторної вірусної хвороби. Водночас в обсервації у Нових Санжарах хворих на коронавірус не виявили. Медики закликають не панікувати та не скуповувати медичні маски. Здоровим людям вони не потрібні, адже їх доцільно одягати лише хворим на ГРВІ та грип, щоб не заражати інших. Аби вберегтися від захворювання, лікарі радять часто та ретельно мити руки водою з милом, а також використовувати спиртовмісні антисептики. Також краще уникати тісного контакту з хворими людьми та натовпу. Одразу декілька мітингів пройшли під стінами обласної адміністрації на проспекті Шевченка. Приблизно 300 людей вийшли на акцію проти ухвалення 4 законопроєктів про мисливство. Автори документів пропонують заборонити натаскування мисливських собак на диких та домашніх тваринах та відстрілювання вовків як шкідників. А ще хочуть запровадити відкритий та публічний облік мисливських тварин та посилити відповідальність за жорстоке поводження із тваринами. За словами мітингувальників, не всі вони ознайомлені з текстами законів. Щоб не приймати ці законопроекти 22-32 про собак, там я не пам'ятаю ще які законопроекти, які, значить, робити облік дичини, приглашати любого можна зі сторони, не спеціаліста. От. Навіть стоять екологи, вони ніколи не мертвого зайця живого не бачили, розумієте? Як вони можуть приділити по слідам, чи волк прийшов, чи собака? Паралельно під будівлею ОДА проходив мітинг проти змін у трудовому законодавстві. Люди побоюються, якщо документ затвердять, працівникам зменшать виплати за шкідливе виробництво, а роботодавцям спростять процедуру звільнення людей. Отменяются отпуска за вредные тяжелые условия труда. Железнодорожники, у всех вредность у нас. Что значит увольнение без согласования с правкомов? Не все работодатели, которые работают в государственных предприятиях, адекватны. Також 5 людей мітингували за збільшення бюджету на підтримку екологічних програм.
Україна перша в Європі за кількістю бездомних тварин. Аби змінити цю ситуацію, допомогти вуличним собакам та котам, волонтери об'єднались. Разом організували міжнародний рок-фестиваль. Вже 6 березня він пройде в Одесі в More Music Club, що на Пушкінській, 75. Он прошел уже в более чем 80 городах в Украине, в Беларуси, в России и во Франции. Этот фестиваль, цель данного фестиваля – популяризовать движение зоозащитных организаций, облегчить работу с людьми, с населением, информировать, что жестокое обращение с животными – это не совсем, это недопустимый формат в целом. Щоб потрапити на концерт, необхідно зробити благодійний внесок. Суму обираєте самостійно. Ті, хто вдягне костюм песика або кота, отримують подарунки від організаторів або безкоштовний вхід. Черговий сув в Одесі спричинило будівництво на схилах. Цього разу під загрозою руйнування опинилися будинки на вулиці Гоголя. На місці події присутня моя колега Марія Горбунова. Марія, вітаю. Розкажи про все більш детально. Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на військовому узвозі, де позаду мене схилось ось сповзе вниз і може потягнути за собою будинки, які розташовані на вулиці Гоголя. До нас в редакцію звернулися стурбовані місцеві жителі, які почали бити одразу на сполох, коли на цю ділянку заїхала будівельна техніка, адже екскаватор в прямому сенсі цього слова почав просто руйнувати схил. До того ж, за словами місцевих, саме на цій ділянці мають звести чергову багатоповерхівку, до того ж, незаконну. Буквально вчора люди викликали поліцію, і будівельні роботи вдалося трохи призупинити, та ненадовго. Сьогодні вранці знову все запустило свою роботу. Також варто зазначити, що територія, на якій планують звести новий 10-поверховий будинок, розташована на ґрунтових водах, а всередині цієї скелі розташовані катакомби. Тож місцеві наразі бояться не просто за свої оселі, а вже за власні життя. Студія. Дякую за інформацію, Марія. Нагадаю, це була кореспондентка 7-го каналу Марія Горбунова. Більше про ситуацію на вулиці Гоголя дивіться у наступних випусках новин. Ну і поки це вся інформація. Побачимось за 2 години. Далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Тож не перемикайтесь, буде цікаво.